партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 22 вересня – знаменна дата у рок-музиці. Саме цього дня, 1957 року, народився лідер гуртів «Бетсіст» та «Гріндермен» Нік Кейв. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. 22 вересня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Без опадів, вночі температура повітря 5-10 градусів тепла, а в день 12-17 градусів тепла. 22 вересня у Тернополі також мінлива хмарність, без опадів. Вночі температура повітря 6-8 градусів тепла, а в день 14-16 градусів тепла. За народними прикметами, якщо 22 вересня птахи рано полетіли у вирій, чекати холодної та суворої зими. Я ж бажаю усім теплих стосунків, незважаючи на те, якою є погода за вікном. До зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.